Привіт, Україно! Сьогодні невеличке відео з висловленням моєї вдячності всім підписникам, які приймають активну участь на нашому каналі. А саме, десь приблизно з тиждень, може трошки більше, назад, ми побачили у... на сторінці Сергія Притули в Ютубі оголошення про черговий випуск мобілізації українського YouTube. Це в його блозі, якби періодично виходять відоси, де він пропагує канали україномовні активні до 100 тисяч підписників, які активно ведуться, які ведуться українською мовою, і які, власне, як він каже, йому подобаються. Ми створили я цю запис у нього побачив, створили у себе з закликом до підписників, щоб відмітилися в коментарях з назвою нашого каналу і прорекомендували його для наступного випуску. І команда Сергія притули і він в частності нас почув, побачив. І ми попали в останній випуск, ну, який вже є у нього на каналі мобілізація українського Ютуб. Посилання на повний випуск Сергія, я, звісно, з. Ставлю в описі, і якщо це доречно з моєї дзвіниці так казати, хто на нього не підписаний, будь ласка, підпишіться теж. Хоч у нього підписників набагато більше, але я думаю, багато хто з, з вас, можливо, навіть на нього і не підписаний. Тому я. Дуже вдячний всім, хто активно приймав в цьому участь, хто не залишився осторонь, вас було немало, тому що ми все ж таки пройшли цей відбір і попали в цей випуск. І це принесло нам в активній фазі десь 700-800 підписників, грубо кажучи, активно які почали підписуватися. Вітаємо і вас, нові підписники, які прийшли після цієї реклами у Сергія Притули. Приємного вам перегляду і сподіваюся, що ви, ну, ми вас зацікавимо теж тим, чим ми тут займаємося. На цьому дуже дякую ще раз всім. Дякую новим підписникам, які підписались, дякую старим нашим тим, хто зробив так, що притула в свій випуск, нас включив теж. І до зустрічі в нових відео. До побачення!